присвятила всю свою педагогічну діяльність роботі саме в інтернатних закладах. Спочатку я працювала вчителем початкових класів, вихователем, заступником директора з виховної роботи в школі-інтернаті. Згодом мене запросили, працювала методистом лабораторії управління керівних кадрів інтернатних закладів. І на конкурсній основі була зарахована на роботу начальником відділу молоді та інтернатних закладів Департаменту освіти. Заміжня, маю двох синів. Крім своїх двох синів, я виховала ще п'ятеро прийомних, які на сьогодні з ними я спілкуюся, які також є вихованцями школи-інтернату номер 5, це Похресник Шевченко Олександр, який в минулому році закінчив Миколаївський наш кораблебудівний інститут і університет, і зараз проживає в Києві поруч, недалеко з моїм молодшим сином, який теж його є хрещеним батьком. Свою діяльність в інтернатних закладах присвятила захисту прав дітей, розвитку творчого потенціалу кожної дитини. Бачення моє на роботі в школі-інтернаті, комунальному закладі загальноосвітня школа-інтернат 1-3 ступенів, Центр загальної профільної освіти та комплексної реабілітації Миколаївської обласної ради. На коротко тривала перспектива, це на перші 3 роки. Вона у нас розподілена на 4 етапи. Першим етапом розвитку закладу це є експрес-діагностика, вивчення педагогічного колективу, учнівського контингенту, коефіцієнт навченості дітей, а також їхні бажання, бачення свого закладу, де розпочнеться робота банку ідей по створенню проєктів розвитку навчального закладу. На першому етапі, це другий квартал 2016 року, це створення нормативно-правового підґрунтя, яке буде надавати можливість створити науково-методичне забезпечення розвитку закладу. І також буде підхід до створення центру військово-патріотичного виховання. Я сьогодні буду говорити зараз тільки про військово-патріотичне виховання, тому що в нас є довгострокова перспектива створення ліцею. Спільно з Миколаївським інститутом післядипломної педагогічної освіти вже діє експериментальний майданчик, який надає можливість швидше створити цей центр і пришвидшити, і побачити майбутнє наших дітей, майбутнє наших хлопців і дівчат, захисників нашої вітчизни. Другий етап – це початок 2016 навчального року і весь навчальний рік. Це розроблення програм навчально-методичних посібників, враховуючи весь контингент навчального закладу. Центр – це багатопрофільний заклад, тому що навчаються діти, перебувають діти з дошкільного віку, віком від 3 років до 18 років. Мають школу першого ступеню, яка має паралельні класи для дітей з особливими освітніми потребами і для дітей з нормою інтелекту. Школа другого ступеню, яка включає в себе навіть теж йдуть паралельні класи, це допрофільні класи, 7-8 класи спортивного профілю. І загальноосвітні навчальні заклади. І школа третього ступеню, де в нас йдуть паралельні класи загального профілю і спортивний профіль, який в подальшому передбачається як військово-спортивний профіль. На сьогодні підготовка науково-методичного підґрунтя – це є важливим, тому що сучасна молодь вимагає від нас сучасних знань,